Якщо у вас вдруг там є коробочка ненужна, то ви можете принести нашому звірю, і вона з задоволенням перетворить вашу ненужну коробочку на кусочки отакі от всякого гіменця, яке дуже зручно можна поскладати. Можна поскладати у мусорку. Да, Коробкіна? Звася. Багато тобі ще їсти, дорогенька? Ну, є ще трошки до роботи. Розкидаєш? Це вже не легко, чесно кажучи. Ну, Зося якось трошки потрошку. Коробочка спочатку закривалась. Зося вже кришку одладнала. Бачите, як красиво все це виглядає потім. О, пожалуйста. Пір'я якесь понадривала. Да, Зося? Ти справляєшся? І коробку, не дай Боже, відпустити. І цю фігнюху. Да, Зося? Дуже важко все це. Вибір це завжди важко. Все проконтролювати. Ну так. Да. Так що, якщо у вас є коробки, ненужні, кладете туди корму і висилаєте в Київ на нову почту для Зосі. Да, Зося? Здрасте. Телевізор. Знаєте, крупне. Пальці вкусніше у горового, звісно. Набагато. Чим та коробка, ну пальці ми вам, звісно, не будемо просити, щоб ви висилали, а коробки можете. Да? А хто це жопою сюди ліг? Одівай коробку. Чим хороша коробка, звісно, що вона... Дуже звук хороший здає, да, Зося? На, їж. Це тобі дуже смачно. Ладно, кутозавісімим. Всім привіт. Будемо заканчувати сьогоднішню трансляцію. Що треба сказати, Зося? Сказати, що треба? Ідіть звідси, да. Ідіть звідси. Не мішайте.